Проросійські сепаратисти відповідальні за насильство на сході України. Так вважають у Вашингтоні. Представник державного департаменту США Джен Псакі засудила напади бойовиків на українських військових, які сталися напередодні. Смішними вона іронічно назвала заклики ополченців до Кремля про допомогу. Також Псакі наголосила, США сприятиме проведенню демократичних президентських виборів в Україні, адже на більшості територій країни спокійно, тож нестабільність у деяких регіонах не може суттєво вплинути на результати голосування.